Озвучує то загострення. Минулої доби поранено 8 українських захисників. 85 разів російські найманці відкривали вогонь по позиціях наших армійців. З БМП обстрілювали Широкине, Гнутове, Мар'їнку та інші населені пункти на Маріупольському напрямку. З гранатометів та мінометів бойовики гатили удовж цієї лінії розмежування. Потужного удару російські окупанти зведели ввечері по Троїцькому та з зенітної установки обстріляли житловий сектор Новолуганського. Внаслідок обстрілу повністю згоріла дерев'яна присадибна будова у подвір'ї по вулиці Космонавтів. На вулиці Мічуріна пошкоджено ще дві господарські споруди, паркан, дах житлового будинку. А на вулиці Сергієнка майже зруйнована стайня та вбита домашня худоба. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав.